Загадковий вибух в Одесі рвонуло під машиною на стоянці. Її відкинуло на трамвайній колії, пошкоджено ще одну автівку, припарковану неподалік. На дорозі утворилася чимала вирва. У момент вибуху водій був у салоні. Він не постраждав, врятувала подушка безпеки. За словами чоловіка, він відчував запах газу, небезпечних пристроїв правоохоронці не знайшли. Ймовірно, вибух стався під землею під час випробувань труби, яку проклали там нещодавно. Хоча аварійники, які прибули на місце, запевняють, що газу в ній не було. Воно ззаді, от це, ну, я вийшла і йду, смотрю. Ми бачили тільки вверх. Ми оглянулись, коли стовп до проводів піска було, стовп і машину підкинули, і все. А как, и машина перевернулась, розвернула і перевернулась. Парень сидів в машині, говорив по телефону. І тут такий взрыв, вона така, я не знаю, метрів 5 підлетіла в воздухе, і потім такий фонтан піска. Я зрозумів, що вже газ, тому що там видно, що асфальт тільки положили.